проти національної збірної Албанії. Зараз албанці в атаці. Досить небезпечно вони відправляли м'яч у штатний майданчик нашої команди. І контрвипад збірної України. Геннадій Зубов на правому фланзі обігрує Буші. Але арбітр фіксує порушення правил, яке сталося біля центрального кола футбольного поля. Команди зіграли вже 2,5 хвилини. Уже на першій хвилині албанці встигли подати кутовий з правого флангу, але зробили це невдало. Зараз постежимо за атакою нашої команди. Андрій Шевченко на правому фланзі вів боротьбу за м'яч із Ар'яном Чумбою. Не встиг до м'яча Юрій Калитвинцев. Активно почали цю зустріч обидві команди. Триває атака збірної України. З м'ячем уже Ілір Чулку, центральний захисник збірної Албанії. Отже, наші гості, албанські футболісти, їх ворота на ваших екранах праворуч виступають у білій формі. Збірна України, їх ворота на ваших екранах ліворуч, виступає у синій формі. Знайомимося із складами команд. Отже, гості збірна Албанії. В воротах перший номер Фото Стракосія, клуб Олімпіакос Греція. Другий номер Афрім Толє, Партизан Тірана, Албанія. Третій номер Ілір Чулку, Аполлон Греція. Четвертий номер Ар'ян Чумба, Іракліс Греція. П'ятий номер капітан команди Руді Вата, Аполлон Кіпр. Шостий номер Перпарім Дайю, Партизан Тірана. Сьомий номер Віктор Пако, Марібор Словенія. Восьмий номер, але зараз в атаці збірна України Андрій Шевченко бив влучок захисника. М'яч залишається у нашого форварда. Передача Юрія Калитвинця і пас у відповідь. З м'ячем уже Фото Стракосія, голкіпер збірної Албанії. Продовжуємо знайомитися із складом гостей. Отже, восьмий номер Албан Буші, Аполлон Греція. Дев'ятий Іглі Таре, Фортуна Дюссельдорф, Німеччина. Десятий Алтін Раклі, Унтерхартінг, Німеччина. Одинадцятий номер Алтін Хачі, Панахаїкі, Греція, клуб. Головний тренер національної збірної Албанії Астрід Хафізі. Збірна України. В воротах Олександр Шовковський, Динамо Київ. Другий номер Олег Лужний, Динамо Київ. Третій номер Геннадій Зубов, Шахтар Донецьк. Четвертий Олександр Головко, Динамо Київ. П'ятий Владислав Ващук, Динамо Київ. Шостий Юрій Дмитрулін, Динамо Київ. Сьомий Юрій Максимов, Динамо Київ. Восьмий капітан команди Юрій Калитвинцев. Зараз він завдавав удару за меж штрафного майданчика. Дев'ятий Андрій Гусин, Динамо Київ. Десятий Андрій Шевченко, Динамо Київ. Одинадцятий Сергій Ребров, Динамо Київ. Зараз Сергій Ребров вистрибнув високо, але все-таки до м'яча не дотягнувся. Головний тренер збірної України Йожеф Сабо, тренери Леонід Буряк і Володимир Вєрємєєв. Арбітр зустрічі Мішель Любаш. Асистенти арбітра Йозеф Каценга і Геркард Зволаник. Четвертий резервний арбітр Владимир Хрінак. Всі арбітри із Словаччини, а делегат ФІФА Душан Моравіч із Югославії. Отже, 5 хвилин зіграно у відбірковому матчі Чемпіонату світу національних збірних України і Албанії. Поки що на табло нулі. З м'ячем сьомий номер Віктор Пако. Поруч з ним був Албан Буші. Наші футболісти відібрали м'яч у суперників. Юрій Калитвинцев в центральному колі. Двох суперників обіграв і втримав у себе м'яч. А от пас йому забити партнерам не вдалося. Вступив у боротьбу за м'яч Дайю. І тепер вже гості контратакують на лівому фланзі Іглі Таре. От гравець, який виступає за відомий німецький клуб Фортуна Дюссельдорф. Я не випадково вам, коли називав склад команди Албанії, перелічував клуби, які представляють в національній збірній Албанії гравці, в яких вони виступають. Це клуби Греції, Кіпра, Словенії і Німеччини. Ну і, звичайно, кілька футболістів, які виступають за клуби Албанії. Отже, з лівого флангу Перпарім Дайю виконує кутовий. І удар за меж штрафного майданчика. Сильний удар Ар'яна Чумби, але не точно. Ну що ж, як ми вже пересвідчилися протягом 6 хвилин в дебюті матчу, албанці досить активно почали цей поєдинок. І, звичайно, в цьому поєдинку вони не будуть хлопчиками для биття, як комусь із фахівців, ну, можливо, насамперед любителів футболу, здавалося б.
Збірна Албанії сьогодні – це вже не та команда, яку обігрували з великим рахунком 5-0, навіть 12-0 албанці програвали, і такий рахунок був в їх історії. Але це все було 10-15 і більше років тому. Зараз слабких команд національних збірних в Європі немає, і це підтверджують і результати матчів в усіх 9 відбіркових групах чемпіонату світу. Юрій Максимов, Олег Лужний на правому фланзі. Максимов зіграв з Лужним стінку, йшов вперед, його зупинив з порушенням правил Ар'ян Чумба, і штрафний удар зараз будуть виконувати наші футболісти. З місця правого інсайда Олег Лужний встановлює м'яч. Підійшов сюди ж до м'яча Юрій Калипенцев. І зараз всі футболісти в білих футболках, тобто албанці, у своєму штрафному майданчику. І чимало там наших футболістів. Юрій Калипенцев підкручує м'яч. Ну тут арбітр зустрічі фіксує порушення правил з боку Геннадія Зубова. Отже, сьогодні в складі нашої команди 10 київських динамівців у стартовому складі. І один представник донецького Шахтаря Геннадій Зубов. Перший поєдинок цих суперників у першому колі, ви пам'ятаєте, пройшов у досить таки напруженій боротьбі і приніс перемогу нашій команді з рахунком 1-0. Тоді на 40-й хвилині відзначився Сергій Ребров. Ну і в порівнянні із тим поєдинком значні зміни сталися у складах обох команд. В тому матчі з перших хвилин у складі збірної України виступали лише в порівнянні з сьогоднішнім складом Головко, Ващук, Калипенцев, Шевченко і Ребров. Наша команда в атаці, Андрій Шевченко. М'яч залишається нашого форварда. Потрібно зробити передачу, але зробити це важко Андрієві, оскільки двоє суперників його атакували. І от уже Албан Буші виконав передачу вперед своїм партнерам. Значні зміни сталися і у складі збірної Албанії. З матчу першого кола проти української команди сьогодні у стартовому складі збірної Албанії залишилися лише Стракосія, Руді Вата, Даю, Буші, Раклі і Хачі. Ілір Чулку виконує штрафний майже від центральної лінії футбольного поля. Раклі. Цей поєдинок визвав великий інтерес в Україні. Ви розумієте, що нашій команді сьогодні обов'язково потрібно вигравати для того, щоб продовжити боротьбу за путівку до Франції 98 на фінальну стадію чемпіонату світу. Ну і підтвердженням того, що футбол в нашій країні користується величезною увагою з боку перших керівників, перших осіб офіційних нашої держави, свідчить і той факт, що сьогодні на стадіоні присутній президент України Леонід Станилович Кучма і прем'єр-міністр України, президент Федерації футболу нашої держави Валерій Павлович Пустовойтенко. Олег Лужний вів м'яч із-за бокової, зіграв на Юрія Максимова, а той віддав м'яч за Ващуку. Максимов продовжує початок атаки нашої команди. Це Андрій Гусин перевів м'яч на лівий фланг. Юрій Калипенцев вмістився в центр і зробив передачу Сергію Реброву. Пас Калипенцеву і удар в воду. Відмінну комбінацію розіграли наші футболісти. Бив. Ну, щоправда, боковий арбітр підняв прапорець, фіксуючи положення поза грою. Отже, 11 хвилин зіграно в першому таймі. Поки що 0-0 у матчі національних збірних України і Албанії. Збірна Албанії прилетіла до Києва в понеділок чартерним рейсом з Тірани. Щоправда, з півторагодинним запізненням. Делегація, яка нараховує приблизно 60 осіб, влаштувалася в готелі «Либідь». Ну і от цікаво, що албанці говорили про те, що їм не сподобався готель, мовляв, в Європі готелі кращі. Ну, щоправда, на запитання моїх колег-журналістів із спортивної газети, а що, в Албанії у вас кращі готелі? Албанці лише сумно посміхнулися, і претензії було знято. Ілір Чулку перевів м'яч на правий фланг.
Фрінтолія. Передача у штрафний майданчик нашої команди. На місці Олександр Шовковський. Ну, любителі футболу, очевидно, вже із повідомлень преси знають, що певні проблеми виникли у тренерів нашої команди, пов'язані із, ну, так мовити, пошкодженнями і травмами голкіперів. У Шовковського, як повідомив Йожеф Сабо, головний тренер збірної України, дуже боліла голова після того, як він зазнав важкої травми в матчі Бронбю Динамо Київ в Кубку європейських чемпіонів. Зараз Олег Лужний, пас у штрафний майданчик і удар по ворота. Красива комбінація, її завершував Сергій Ребров. Ластівкою пролетів наш форвард, відгукнувшись на передачу з правого флангу Олега Лужного і пробив по воротах. Ну, вдало зіграв в цьому епізоді і Фото Стракося, голкіпер збірної Албанії. Розраховували наші тренери на допомогу, і Дніпропетровського голкіпера Іллі Близнюка, але виявилося, що у нього був легкий струс мозку після матчу Дніпра у Владикавказі проти Алані в Кубку УЄФА. Планували тренери запросити запорізького голкіпера Тараса Гребенюка, але з'ясувалося, що і він хворий. Ну і от сьогодні буквально перед самим матчем було одержано дозвіл від лікарів Олександру Шовковському вийти на футбольне поле. Мужність Олександра відома, особливо після матчу Бронбю. Наші подали зараз кутовий, це зробив Юрій Калитвинцев. Відчайдушно захищають свої ворота захисники албанської команди. Владислав Ващук привів м'яч на лівий фланг. І Саншев підключився до атаки, зробив забігання і одержав передачу від партнера. Небезпечна атака. Ні, тут вдало зіграв Ар'ян Чумба. Виніс м'яч із свого штрафного майданчика на Албана Буші. Вималюється перевага нашої команди. Передача на Риброва. М'яч до нашого форварда не потрапив. Завдяки зусиллям Руді Вати, капітана албанської збірної. Він тут зіграв на випередження, ви бачили, і відправив м'яч на кутовий. От подивіться в повторі, як розіграли комбінацію українські футболісти. Пас на Сергія Риброва. Ну, можливо, не зовсім точно було зіграно на нашого форварда. Зараз збірна України виконала кутовий, і албанці винесли м'яч із свого штрафного майданчика. Алтін Раклі, один із найактивніших футболістів у першому матчі цих команд, який, як ви пам'ятаєте, відбувся в Гранаді в іспанському місті. І гості одержали право на кутовий. На наших ранах Олександр Головко, захисник збірної України. Алтін Хачі, гравець грецького клубу Панахаїті. Йому 25 років. Виконує кутовий. Небезпечний момент, дуже небезпечно. І зараз Віктор Пако втратив можливість відкрити рахунок в матчі. Сталося це на 15-й хвилині першого тайму. Ну от вам і албанці. Вони вміють не тільки кваліфіковано вести захисні дії, але, як ми вже пересвідчилися, і досить таки гостро контратакувати. Подивіться в повторі, як було виконано кутовий. От передача на кут воротарського майданчика, потім уже був удар. Ну, на щастя, для наших футболістів м'яч пролетів над перекладиною. Тренери нашої збірної планували запросити до тренувального табору команди Сергія Попова. Він, як ви знаєте, виступає за ленінградський «Зеніт» в Росії. Але от наставник ленінградців Анатолій Бишовець, пославшись на те, що Сергій Попов нездоровий, не дозволив цьому футболісту прибути до столиці України. Сергію Попову зробили операцію на півтора місяці тому у Франції на пахових кільцях. До речі, діагноз українських лікарів на 100% підтвердили і французькі фахівці. Вони провели вдалу операцію, і
гадаємо, що можливо вже у наступному матчі, заключному поєдинку в 9-й відбірковій групі для української команди, заключному проти вірменської збірної 11 жовтня, Сергій Попов зможе допомогти нашій збірній. Сьогодні в запасі нашої команди після 5-річної перерви знову у складі збірної України Іван Гецько. Ви, очевидно, пам'ятаєте, що були розмови, коли запрошували цього форварда до збірної України весною. Він тоді виступав за клуб із Владикавказу «Аланія». Але тоді, як сьогодні вже зараз з'ясувалося, тренери «Аланії» не відпустили Івана Гецька. Але він хотів і хоче виступати під прапорами національної збірної України. Сьогодні, повторю, він в запасі. Ну і натомість приємно, що Віталій Косовський сьогодні в заявочному списку збірної України. Після операції меніска і досить тривалого лікування Віталій провів один матч у складі «Динамо-2» в першій лізі. І знову він в лавах збірної України. Він в запасі. Можливо, в другому таймі ми побачимо Віталія Косовського на футбольному полі. Ну і можна ще згадати незначне пошкодження, якого зазнав Сергій Нагорняк в матчі «Аланія» в Владикавказ, Дніпро-Дніпропетровськ в Кубку УЄФА. Але і Сергій сьогодні в запасі. Він також готовий вийти на футбольне поле. А так всі інші гравці добре підготувалися до цього матчу, незважаючи на те, що динамівці Києва, а їх сьогодні в стартовому складі 10, провели виснажливий і напружений поєдинок у Кубку чемпіонів в Копенгагені. Двадцята хвилина пішла в першому таймі в матчі національних збірних України і Албанії. Поки що 0-0. Юрій Максимов з м'ячем привів його на правий фланг на Олега Лужного. Геннадій Зубов вийшов на передачу Олега Лужного. Тут грубо зіграв шостий номер Перпарім Даю і цілком справедливо побачив жовту картку від арбітра зустрічі. Ось за це порушення. Арбітр зустрічі, нагадаю, Мішель Любаш із Словаччини. Так, 0-0, нагадую вам рахунок, режисер нашої трансляції Микола Рябов. А наші футболісти виконують штрафний удар. Олег Лужний привів м'яч в центр на Юрія Калитвинцева. Той помилився при передачі, але м'яч залишився у наших футболістів. Юрій Максимов, Юрій Калитвинцев, пас Максимову і удар з ходу. Підступний удар від захисника відмінно зіграв Фото Стракосія, голкіпер збірної Албанії, який представляє грецький клуб Олімпіакос. Досвідчений голкіпер, от він на ваших екранах, йому 32 роки. Чимало матчів він провів в складі національної збірної своєї країни. Бачимо, дивимося повторі, як розіграли триходівку футболісти збірної України. І як виконали вони удар. Контрвипад гостей. І точна передача. Геннадій Зубов опинився на місці опорного півзахисника, відібрав м'яч у суперників і зіграв з Юрієм Максимовим. А той перевів м'яч на Сергія Риброва. Ось Сергій Рибров був з м'ячем. Олег Лужний зіграв в стінку з Андрієм Шевченком. Олег Лужний. Ну тут ви бачили красномовний жест арбітра. Небезпечна гра. І зараз уже пошкодження зазнав Перпарім Даю. Той самий Даю, який хвилину тому одержав попередження за грубу гру. Ну от, на футбольному полі з'являються ноші. Потрібна медична допомога. Подивіться повтор цього епізоду. І шостий номер Перпарім Даю залишає футбольне поле. Йому зараз буде надана медична допомога. Федерація футболу України та підприємство «Україна Футбол Інтернешнл»
вдячні спонсорам та діловим партнерам, які надали допомогу національній збірній команді України. Це насамперед генеральний спонсор та постачальник безалкогольних напоїв матчу компанія «Кока-Кола», технічний спонсор та офіційний постачальник спортивного екіпірування для збірних команд України з футболу фірма «Пума», офіційний перевізник Федерації футболу України «Державна авіакомпанія «Авіалінії України», офіційний постачальник автомобілів для проведення матчів збірних команд України з футболу «Mazda Motors Україна». Федерація футболу України та спільне підприємство «Україна Футбол Інтернешнл» висловлюють також подяку компанії «Кока-Кола» за спонсорство в організації та проведенні матчів за участю національної та молодіжної збірних команд України у 1997 році. Зрозуміло, що без підтримки спонсорів футбол в будь-якій країні розвиватися не може. І приємно, що знаходяться і в нашій країні компанії. Зараз удар і м'яч влучив у руку гравця збірної Албанії, але арбітр пенальті не призначив. Триває атака нашої команди і удар Андрія Шевченка. Андрій був на ударній позиції, пробив би нижче і м'яч обов'язково влучив би в сітку албанців. Потужна атака була нашої команди. Тепер з правого флангу кутовий буде виконувати Юрій Калипинцев. От подивіться в повторі. Чумба виніс м'яч із свого штрафного майданчика. І там була, безперечно, гра рукою. Передача на ближню штангу. М'яч залишається у нашої команди. Юрій Калипинцев. Передача тепер уже на дальній кут воротарського майданчика на Андрія Шевченка. Але захисники албанців знову вибивають м'яч на кутовий. Тепер уже з лівого флангу цей удар буде виконувати Сергій Ребров. От на ваших екранах наш форвард. На нього претендують чимало відомих європейських клубів. Але Сергій Ребров, так само як Андрій Шевченко, причому астрономічні суми вже називаються, за які провідні італійські, іспанські, англійські клуби готові придбати цих наших зірок Сергія Реброва і Андрія Шевченка. Але ці форварди будуть продовжувати виступати, принаймні, найближчими роками за нашу команду «Динамо Київ» і національну збірну України. Зараз Юрій Максимов активно діяв, увійшов в штрафний майданчик. Ну, щоправда, партнери його не підтримали. І гості вибили в тому епізоді м'яч із свого штрафного майданчика. А зараз фото Стракосся вводить м'яч у гру. 25-та хвилина першого тайму. Ну що ж, в останні хвилини вже незаперечна перевага нашої команди. Збірна України постійно атакує ворота фото Стракосі і вже створила два небезпечних моменти біля воріт гостей. Підійшов назад Алтін Хачі, 11-й номер. Ну, протягом першого тайму тут розминаються запасні гравці. Це стосується як футболістів албанської команди, так і гравців збірної України. Деяких запасних гравців нашої команди я назвав. Ну, отже, сьогодні в запасі голкіпер Дмитро Шутков, форвард Іван Гецько, півзахисник Віталій Косовський, півзахисник Валерій Кривенцов, захисники Олександр Коваль і Михайло Старостяк, а також півзахисник нападаючий, так можна сказати, Сергій Нагорняк. В запасі албанської команди голкіпер Бленді Налбані, і польові гравці Артан Віла, Алпін Галло, Лулзім Хуші, Ар'ян Пеком, Адріан Мема і Індріт Фортузі. Ну, найвідоміші з цих запасних футболістів, мабуть, Віла, він виступає за грецький клуб Аполлон, і Пеко, він представляє швейцарський клуб Делемонт. Юрій Максимов на правому фланзі півзахисту нашої команди робив передачу ліворуч на Сергія Реброва. Не точно. Чулку перехопив м'яч, але також зіграв невдало при передачі. Юрій Калипинцев. Сергій Ребров. Сергій Ребров утримує м'яч і удар. Відмінний удар. Метрів 25 було до воріт. Але свою майстерність продемонстрував і в цьому епізоді фото Стракосся. Голкіпер збірної Албанії. Ну, от подивіться в повторі. Сергій Ребров змістився в центр. Перед ним був простір. І Ребров вирішив пробити з такої дистанції по воротах суперників. Андрій Гусин. Юрій Максимов.
Юрійка Литвинця. Впас на Сергія Риброва. Ні, з-під ніг у Риброва Руді Вата вибив м'яч. Передача на Раклі. Раклі технічно обігрує нашого захисника. Передача. Ну, можливо, це був удар в ближній кут. Так чи інакше, але Олександр Шовковський прикрив ближній кут. І на ваших екранах Олександр Шовковський, зверніть увагу на праву брову голкіпера. Важкої травми зазнав Олександр в копенгагенському матчі Бронкбю-Динамо Київ. Але мужній хлопець, ми це говорили і в наших телерепортажах, і в пресі про це багато і справедливо писалося. Сьогодні знову на футбольному полі, а він потрібен національній збірній України. Албанці виконали кутовий. Удар даю за меж штрафного майданчика, удар неточний. Представляємо головного спонсора збірних команд України та офіційного спонсора Федерації футболу України, акціонерного товариства закритого типу «Інтергаз». В атаці збірна України. Наші футболісти одержали право на кутовий після активних дій Юрія Калитвинцева. Сергій Ребров буде виконувати кутовий з лівого флангу, а албанці дещо несподівано готують заміну уже на 28-й хвилині матчу. Ну що, буде спочатку кутовий, чи дозволить арбітр зробити заміну? Отже, ну зараз про заміну після того, як наші футболісти подадуть кутовий. Отже, заміна на 29-й хвилині матчу у складі команди Албанії. Замість Віктора Пако, який виступав під сьомим номером, у гру вступив Ар'ян Пеко, представник того самого швейцарського клубу Делемонт, який я вже згадував. Отже, перша заміна. В атаці збірна Україна. Передача у штрафний майданчик. Там дуже багато гравців. Юрій Максимов вступив у боротьбу за м'яч, але албанці винесли м'яч із свого штрафного майданчика. Олег Лужний встиг до м'яча. І пас на лінію воротарського майданчика. Удар по воротах. Метрів 14 було до воріт. Бив Сергій Ребров. Ну, удар у Сергія не вийшов. Сталося це на 30-й хвилині першого тайму. Моменти є, але поки що немає головного, немає голів. Ну, навряд чи можуть бути в албанських футболістів. Ви зараз бачите в повторі атаку нашої команди. Олег Лужний. Передача у штрафний майданчик. Там захисник виносить м'яч. І Сергій Ребров, який набіг, пробив по воротах. Геннадій Зубов. Олег Лужний. І Парпарім Даю вели боротьбу за м'яч. Даю. Пас вперед. Олександр Головко підштовхнув Алтіна Ракі. Так от, на мій погляд, навряд чи можуть бути в албанських футболістів матеріальні стимули з боку Національної федерації футболу Албанії в цьому матчі. Адже країна, як ви знаєте, переживає зараз чорну смугу соціальних і економічних негараздів. Але цілком можливо, що збірна Албанії може бути стимульована португальцями, які дуже зацікавлені в тому, щоб збірна України втратила в цьому матчі очки. Ну, до речі, такі речі практикуються у спортивному світі, і офіційно вони не заборонені, так що цілком можливо, що та безкомпромісність і жага боротьби, яку демонструють, принаймні, в першому таймі албанці, пояснюються саме ось цим матеріальним стимулом, який їм могли надати представники Федерації футболу чи спонсори, можливо, багаті люди із Португалії. Повторюю, португальці чекають від албанців в цьому матчі, ну, якщо не перемоги, то хоча б нічиєї. Адже збірна України зараз очолює турнірну таблицю у 9-й групі. У нашої команди після 8 матчів 14 очок. На другому місці німці
У них на 2 очки менше, але і 2 гри в порівнянні з командою України в запасі. А от третіми йдуть саме португальці. У них також, як і у німців, 6 очок і 6 матчів проведено і 9 очок. Сьогодні всі учасники 9-ї групи проводять матчі, крім Київського. В Північній Ірландії зустрічаються господарі і команда Німеччини, а в Португалії також господарі і вірмени. Ну, фахівці вважають, що вирішальним в нашій 9-й групі може стати вересневий поєдинок Німеччина-Португалія. Перемога господарів, тобто німців, ну, зрозуміло, за умови логічного розвитку подій в інших зустрічах, повинна гарантувати українцям право та участь в плей-офі. Ви знаєте, що друге місце ще не дає в нашій групі продовження, не дає ще путівку до Франції 98, а дає право на матч з однією із інших других команд. В двох матчах з'ясувати, хто саме потрапить до Франції в наступному році на фінальну стадію чемпіонату світу. Юрій Калитвинцев виконує черговий кутовий з правого флангу. Небезпечний момент, удар по воротах. І зараз наша команда мала можливість для того, щоб відкрити рахунок в зустрічі. Юрій Калитвинцев виконав кутовий. От подивіться в повторі. Передача на лінію воротарського майданчика. Андрій Гусин бив. Здавалося б, уже ніщо не може завадити нашому опорному півзахисникові забити гол у ворота гостей. Але м'яч пролетів над поперечиною. Юрій Дмитрулін на лівому фланзі починає атаку своєї команди пасом на Юрія Максимова. На правому фланзі вільний Олег Лужний. Він може пройти вперед. Тільки зараз підтягнулися до нього суперники. Але прийшов на допомогу і Геннадій Зубов. Зубов атакує Даю. Андрій Гусин. Ні. Це той же Даю. Перехопив м'яч. Щоправда, ненадовго. Тут порушення правил з боку Юрія Калитвинцева. І штрафний удар в бік воріт Олександра Шовковського. Давайте розберемося в тактичних побудовах обох команд. Отже, збірна України. Задній захисник Олександр Головко, передній Владислав Ващук. Лівий Юрій Дмитрулін, правий Олег Лужний, правий півзахисник Геннадій Зубов, опорний Андрій Гусин. Центральні півзахисники Юрій Максимов і Юрій Калитвинцев. І два форварди Андрій Шевченко і Сергій Ребров. Ну і, звичайно, під час атак лівим флангом Юрій Дмитрулін постійно йде вперед. І хтось із центральних півзахисників зміщується ліворуч, допомагає нашому лівому захисникові. Номінального лівого півзахисника у нас поки що немає. Сергій Ребров виконує кутовий з лівого флангу. Прямо в руки фотостракосі. Албанці мають таку тактичну схему розстановки гравців. Ну, з голкіпером все ясно. Задній центральний захисник Руді Вата, передній Ільєр Чулку. І поруч з Чулку по гравцю діє також Ар'ян Чумба. Лівий півзахисник Толє, правий Даю. Правий півзахисник Пако. Його замінив Пеко на 29-й хвилині. Опорний центральний півзахисник Буші. Під одним нападаючим Алтын Ракли. Зараз небезпечно біля воріт нашої команди. Але тут було порушення правил проти Олександра Шовковського. І один форвард у складі збірної Албанії. Це Іглі Таре, 9-й номер. Прикрий момент. Олександр Шовковський на трав'яному газоні. Безперечно, албанці знають про те, що наш голкіпер
мав травму, що у нього зашита брова. От подивіться, о, ну звичайно, тут навмисно гравець збірної Албанії головою влучив в лоб Олександру Шовковському. Дістається нашому голкіперу в останніх матчах. Не вже потрібна, враховуючи ось цей жест арбітра і наших гравців, допомога лікарів команди. На ваших екранах Олександр Шовковський. І тепер удар уже був у ліве надбров'я. А пішла вже 37-ма хвилина. Такий короткий діалог між футбольного поля. Юрій Дмитрулін був з м'ячем на лівому фланзі. Зараз атака через центр нашої команди. Юрій Калитвинцев повернув м'яч Дмитруліну. Геннадій Зубов. Удар метрів з 26. Неточний удар. Ну, з певних причин у порівнянні з попереднім матчем між цими суперниками тренер албанців Астріт Хафізі не запросив португальця Абазі, німця Шпузу, греків Беллая та Касая, словенів Бозго, Дему та Буйхая. Ну, я говорю німців, словенця, португальця, ви розумієте, що йдеться про те, що ці футболісти зараз виступають за клуби тих країн, які я назвав. Понеділок увечері на полі Національного спорткомплексу «Олімпійський» та у вівторок після обіду на стадіоні ЦСКА ЗСУ два тренування провели албанці. Ну, під час тренування було помітно, що це рухлива, технічна команда. Ну і підопічні Йожефа Сабо провели п'ятиденний тренувальний збір на Динамівській заміській базі у Конча-Заспі. Натхненно, з хорошим настроєм тренувалися наші футболісти. Ну це зрозуміло, адже динамівці Києва вдало зіграли перший матч проти Бронбю у Кубку європейських чемпіонів. Ну практично можна вважати вдалим виступ і Донецького Шахтаря проти Кишинівського Зімбру у Кубку Кубків. Та й Дніпропетровське Дніпро у Кубку УЄФА цілком пристойно завершив перший поєдинок з Аланією. Поразка 1-2, але все вирішиться у матчі відповіді у Дніпропетровську. Ну, саме ці три клуби і делегували гравців до національної збірної України. В атаці наша команда. Андрій Шевченко на правому фланзі. Зіграв із Сергієм Ребровим. Ребров утримав м'яч, але все-таки дуже багато гравців албанської команди були біля лінії штрафного майданчика. На ваших екранах Астріт Хафізі. З м'ячем лібера нашої команди Олександр Головко. Коли Головко йде вперед, Вислав Ващук займає його позицію заднього захисника і навпаки. Взаємопідстраховка в усіх лініях присутня, як в цьому матчі, так і в попередніх поєдинках збірної України. Ну, інакше і бути не може. Андрій Гусин зіграв з партнером Юрієм Дмитруліним. Той перевів м'яч на лівий фланг. Чулку з м'ячем. Зіграв на Даю. Андрій Шевченко
невдало переводив м'яч на Юрія Максимова Шевченко. І тепер треба повертатися нашим півзахисникам мерші до захисту, оскільки контратака албанців. Ну тут Олег Калужний розібрався в цій ситуації. А Олександр Головко відправив м'яч у свій штрафний майданчик Олександру Шовковському. Я вже чимало спонсорів, які підтримують Федерацію футболу України і національні збірні нашої країни, вже назвав. Хочу представити також головного спонсора Федерації футболу України та офіційного спонсора збірних команд України – акціонерне товариство «Укргазпром». Юрій Калитвинцев і Перпарім Даю вели боротьбу за м'яч. І переможцем в цій боротьбі виявився гравець албанської команди. Чумба. Чумба виступає за грецький клуб «Іракліс». Досвідчений футболіст, йому 29 років. Ну, загалом, то, познайомившись із складом албанської збірної, можна зробити висновок, що в її складі переважно досвідчені футболісти. Молодих практично немає. Ну, от наймолодший Алтан Буші, йому лише 24 роки, не лише, звичайно. А так, решти гравцям 32, як Стракосі, 29, як Чумбі, 28, Руді Ваті, 27, Даю. Сергій Ребров, хороша передача на лівий фланг, і пас Андрія Шевченка, Андрій з м'ячем, треба забивати, Андрій на відповідь, уже перетримав м'яч, а потім уже бив Сергій Ребров. Ну, буквально якусь мить перетримав м'яч Андрій, і цієї миті вистачило для того, щоб суперники кинулися на нашого форварда і завадили йому пробити по воротах своєї команди. Сталося це приблизно на 44-й хвилині першого тайму. Отже, наближається до завершення перша половина гри, яка пройшла при ігровій і територіальній перевазі господарів поля, але рахунок 0-0 поки що на табло. Рахунок, який аж ніяк не може влаштувати підопічних Йожефа Сабо. Андрій Гусин, Юрій Калитвинцев, Андрій Шевченко. Шевченко вирішив пробити, а ліворуч від нашого форварда був Сергій Ребров, очікував передачу. А праворуч Геннадій Зубов також готовий був продовжити цю атаку збірної України. На наших екранах Андрій Шевченко. Дуже приємно, що два дні тому йому була надана честь з боку FIFA виступити у складі збірної світу проти національної команди Росії. Ну, досі такої честі удостоювалися лише Олег Блохін, Ігор Біланов та Олександр Заваров. Олег Лужний. Пас у штрафний майданчик. Боротьба за м'яч. Юрій Максимов боровся за м'яч із Стракосією. Арбітр матчу зафіксував порушення правил з боку нашого півзахисника. Фото Стракосія виконує удар. От на ваших екранах керівники нашої держави Леонід Кучма, президент України, і прем'єр-міністр нашої держави Валерій Пустовойтенко. Незадоволені вболівальники на трибунах, вони вважають, що було порушення правил проти Андрія Шевченка у штрафному майданчику. Ну, арбітр матчу Мішель Любаш був поруч цим ігровим епізодом. Йому, звичайно, видніше було, чи було порушення правил, чи ні. Ващук, Калитвинцев. Не вдалося зробити Калитвинцеву передачу ліворуч, а там відкривався Юрій Дмитрулін. Контрвипад гостей. Раклі. Алтін Хачим.
І Олег Лужний в падінні, в підкаті відправляє м'яч за бокову лінію. Леонід Кучма і Валерій Пустовойтенко, так само як і ми з вами, дуже уважно спостерігають за цим поєдинком. Так само як і ми з вами бажають нашій команді тільки перемоги в цьому поєдинку. Дуже відповідальному, який багато що вирішує в плані подальшої долі української збірної. В тому плані, чи продовжить наша команда боротьбу за путівку до фінальної стадії чемпіонату світу. Геннадій Зубов невдало зупинив м'яч Геннадій. І тепер уже з м'ячем Алтан Буші. Ар'ян Пеко був з м'ячем. І цієї миті лунає свисток арбітра зустрічі Мішеля Любаша. Отже, перший тайм в матчі національних збірних України та Албанії. Тайм відбіркового матчу чемпіонату світу серед командами національних збірних України і Албанії. Отже, після перших 45 хвилин рахунок нічийний 0-0. Зараз от такі емоції на трибунах вболівальників викликала заміна у складі збірної України. Замість Геннадія Зубова, який грав під третім номером, на поле у гру вступив Віталій Косовський під 14 номером. Ну, складами команд я вас познайомлю. Ворота нашої команди на наших екранах праворуч. Наші футболісти виступають в синій формі, їх суперники в білій. Відповідно, ворота албанців на ваших екранах ліворуч. Отже, наша команда починає атаку свою атаку зі своєї половини поля. Владислав Ващук перевів м'яч на Олега Лужного, а той зробив передачу Олександру Головку, який пішов в атаку. Сергій Ребров. Юрій Калитвинцев, Юрій Максимов, Сергій Ребров. Багатоходова комбінація, але останній пас не точний. Отже, склади команд. Гості. В воротах Фото Стракосія. Другий номер Афрім Толє. Третій номер Ілір Чулку. Під четвертим номером виступав Ар'ян Чумба. Після перерви його замінив 14-й номер Алпін Галло. П'ятий номер капітан команди Руді Вата. Шостий Перпаріум Даю. Під сьомим номером виступав Віктор Пако на 29-й хвилині. Його замінив Ар'ян Пеко, номер 16-й. Восьмий – Албан Буші. Дев'ятий – Іглі Таре. Десятий – Алтін Раклі. Одинадцятий – Алтін Хачі. Головний тренер збірної Албанії – Астрід Хафізі. Збірна України. В воротах Олександр Шовковський. Другий номер – Олег Лужний. Під третім, я вже говорив, в першому таймі грав Геннадій Зубов. Після перерви його замінив Віталій Косовський, номер 14. Четвертий – Олександр Головко. П'ятий – Владислав Ващук. Шостий – Юрій Дмитрулін. Сьомий – Юрій Максимов. Восьмий – Юрій Калитвицев, капітан команди. Зараз м'ячем Юрій Дмитрулін. Порушення правил з боку албанців. Дев'ятий номер нашої команди – Андрій Гусин. Десятий – Андрій Шевченко. Одинадцятий – Сергій Ребров. Головний тренер збірної України – Йожеф Сабо. Тренери – Леонід Буряк, Володимир Єремєєв. Збірна України виконує штрафний удар. Юрій Калитвинцев біля м'яча. Можна подавати. Навісна передача. Удар по воротах. Небезпечний момент бив Андрій Шевченко. І ще один удар. В першому епізоді відмінно зіграв голкіпер, а в другому – захисник, який вибив м'яч з лінії вже порожніх воріт. Здається, це був Чулку. Зараз я постежу за цим гравцем. Подивіться поки що в повторі. Так, це Чулку врятував свою команду. От один удар, другий – ось. В наступному епізоді Чулку вибив м'яч вже із порожніх воріт своєї команди. І під час цієї атаки зазнав пошкодження голкіпер албанців Фото Стракосія. Це Олександр Шовковський. А ми бачимо знову в повторі, як атакувала збірна України. Двічі врятував свою команду голкіпер албанців. І в одному епізоді на висоті виявився і центральний захисник Ілір Чулку, представник грецького клубу «Аполлон». Ну, все гаразд. Стракосією він продовжує матч.
Команди зіграли 5 хвилин у другому таймі. Сьогодні в Києві чудова серпнева погода, плюс 21 градус. Поле, як сказали футболісти нашої команди, які провели тут тренування, у відмінному стані, нарікань ніяких. Справа за футболістами. Сьогодні, повторюю, нашій команді потрібна тільки перемога. Юрій Калитвинцев, пас у штрафний майданчик. Ведуть боротьбу за м'яч. Албанець з-під ніг нашого півзахисника відправив м'яч за бокову лінію. Олег Лужний кидає м'яч із-за бокової на Сергія Риброва. Віталій Косовський пробив, влучив у суперника. Юрій Калитвинцев на лівому фланзі. Передача нашого капітана, треба забивати. Удар! Знову Сакося відмінно діє. Юрій Максимов бив по воротах. І ще один удар. Затяжна атака збірної України. Два моменти. Астрид Хафізі був на ваших екранах, головний тренер збірної Албанії. Подивіться в повторі. Відмінна передача, удар головою Максимова. Стракосся врятував свою команду. Ще один удар от в цьому епізоді. І знову все той же третій номер. Вдало діяв на лінії воріт. Ну от неприємний момент. Юрій Дмитрулін зараз на тренувальному газоні. Він зазнав травми. З'явилися лікарі. От повторі дивимося. Юрій Максимов пробив. Стракосся відбив м'яч. Потім не зовсім вдало зіграли захисники збірної Албанії. І тут уже третій номер. Чулку виніс м'яч з порожніх воріт. А Юрій Дмитрулін залишає футбольне поле на ношах. Йому потрібна медична допомога. Звичайно, хвилюється Йожеф Сабо. Поки що 0-0, рахунок, який аж ніяк не може влаштувати нашу команду. Поспішає до м'яча Олег Лужний і зіграв прямо на Алтіна Хачі. В першому таймі збірна України мала незаперечну ігрову і територіальну перевагу. Були моменти і у Сергія Риброва, і у Андрія Шевченка, у Юрія Максимова, Андрія Гусина. Але в окремих епізодах відмінно діяв голкіпер албанців Стракосія. В інших моментах фортуна була на боці гостей. І здається, що Юрій Дмитрулін не зможе продовжити цей поєдинок. Це відчутна буде втрата, якщо так станеться для нашої команди. А поки що в албанці в атаці. Десятий номер Раклі активно діяв біля лінії штрафного майданчика нашої команди. Поки що в меншості продовжує поєдинок збірна України. Андрій Гусин на ваших екранах. І поруч з ним Іглі Таре. Футболіст німецького клубу «Фортуна» з Дюссельдорфа. Андрій Шевченко. Пас ліворуч. Юрій Калитвинцев з м'ячем. Чекає підтримки партнерів і невдало виконує передачу у штрафний майданчик суперників. Віталій Косовський досить легко обіграв Раклі. Комбінують наші футболісти. Хороша передача на правий фланг Олегу Лужному. Лужного атакує Даю.
І пас у штрафний майданчик. Не точно. І Олег Лужний привів м'яч ліворуч на Косовського. Віталій виконав передачу, удар по воротах і знову відмінно діє Стракосія. Ну в цьому епізоді м'яч повинен уже був влетіти в сітку воріт албанської команди. Ну у другому таймі, от подивіться в повторі, Віталій Косовський, націлена передача, Андрій Шевченко б'є головою в притул і ногами вибиває м'яч Фото Стракосія. Кутовий зараз будуть виконувати наші футболісти. А ми дивимося ще раз в повторі, як Андрій Шевченко виконував підступний удар головою. І як відмінно зіграв Фото Стракосія. Наші подали кутовий. І тепер... Ну що ж, заміна, вимушена заміна у складі збірної України. Юрій Дмитрулін, який зазнав травми, залишив поле. Замість нього під 15-м номером у гру вступив Валерій Кривенцов, представник Донецького Шахтаря. Ця заміна сталася на 58-й хвилині матчу. Юрій Калитвинцев. Калипенцев зробив передачу. Сергій Ребров. Удар по воротах. На жаль, і цього разу удар був неточним. Подивіться в повторі. Передача Реброву. Удар з-під захисника. М'яч пролетів далеко від рамки воріт. Леонід Буряк, один з тренерів нашої команди, зараз був на наших екранах. Дуже переживають наставники нашої команди. Поки що 0-0. Рахунок, який не влаштовує збірну України. Треба шукати шляхи до воріт суперників. Треба реалізовувати моменти. В другому таймі їх вдосталь у нашій команді. Калитвинцев, Кривенцов. От Валерій Кривенцов, який щойно вступив у гру. Робив передачу на Олега Лужного. А той грав на Андрія Гусина. Суперники перехопили м'яч і поспішає вперед Іглі Таре. Чекає підтримки партнерів. Ну, здається, все вже минулося. Віталій Косовський переводить м'яч на правий фланг на Андрія Шевченка. То атакує Даю. Ну що ж, албанська збірна міцний горішок для всіх фаворитів 9-ї відбіркової групи. Про це свідчать і результати матчів албанців. Ну от, лише португальці з рахунком 3-0 їх обіграли. А так... Нічия з вірменами 1-1. Північні ірландці обіграли албанців лише 2-0. Наша команда 1-0. Німці лише 3-2. Ну і португальці в другому матчі взяли гору з рахунком 2-0. Так що збірна Албанії не являє собою командою, в якій виступають хлопчики для биття. Це цілком міцний горішок для будь-якого суперника, в чому ми пересвідчуємося і зараз з вами спостерігаючи за матчем у Києві. Пішла вже 16-та хвилина другого тайму. 0-0. Олег Лужний. У нього простір на правому фланзі. Поки що він сам м'ячем підключився до атаки. Андрій Гусин. Пас на Сергія Реброва. Ребров зіграв стінку з Юрієм Максимовим. Але там було чимало захисників. Біля штрафного майданчика албанців. Захисників гостей. Тому нашій команді не вдалося наблизитись до воріт.
Фотостракосі, який, безперечно, кращий сьогодні у складі збірної Албанії. В 5-6 моментах, як кажуть, 100% гольових він рятував свою команду. І в двох моментах третій номер захисник Ілір Чулку, який виносив м'яч із порожніх воріт. Алкін Хачі водить м'яч із-за бокової. Ні, не встигне до м'яча Андрій Шевченко. І з м'ячем уже Афрім Толє. Довга передача до штрафного майданчика нашої команди. Точно зіграно. Тут Олег Лужний під хаті вибив м'яч за межі поля. Невплинно біжить час гри. Він, звичайно, грає на команду Албанії. Ну, у албанців в 9-й відбірковій групі уже ніяких шансів на продовження боротьби за путівку до Франції. Але, звичайно, що підопічні Астріта Хафізі в матчах, що залишилися, спробують грюкнути дверима. Що вони поки що вдало роблять от в київському матчі. Таре був з м'ячем. Гусин. Максимов перевів м'яч на Калитвинцева. Косовський. Передача у штрафний майданчик. Фотостракося не буде поспішати вводити м'яч у гру. Дає можливість своїм партнерам відпочити хвилин, секунд, вибачте, 10-15. В цьому матчі зусилля албанців спрямовані насамперед на руйнування атакуючих дій збірної України. Але поки що нашим футболістам ніяк не вдається реалізувати свою незаперечну перевагу в зустрічі. Афрім Толє вводить м'яч із-за бокової. Один з небагатьох представників албанських клубів. Коли я в першому таймі знайомив вас із складом збірної Албанії, ви звернули увагу, звичайно, те, що переважна більшість гравців збірної представляють зарубіжні клуби Греції, Кіпру, Німеччини. Капітан повів своїх партнерів вперед, Юрій Калитвинцев, і зробив передачу на Олега Лужного. Лужний утримує м'яч на правому фланзі. Віддав назад на Юрія Калитвинцева. Точна передача на Віталія Косовського на лівий фланг. Прострільна передача і... Зараз рикошет захисника, удар Андрія Шевченка. І знову втрачена можливість забити гол у ворота суперників. От подивіться, Калитвинцев зіграв на Косовського, той зробив передачу у штрафний майданчик суперників. Там невдало зіграв Толє, під його ноги м'яч летів в ліву дев'ятку албанців. Ну а потім уже Андрій Шевченко не влучив у ворота. Албанія – невеличка країна, кількість населення її – 3 мільйони 255 тисяч, ну, трохи більше, ніж мешкає у Києві. Ну і клубів небагато в порівнянні також з українським футболом, лише 43 клуби, а кількість зареєстрованих футболістів – 2650. В міжнародних змаганнях албанці не добивалися помітних успіхів.
Але з кожним роком все краще і краще діє національна збірна Албанії. Олег Лужний на ваших екранах. Один із ветеранів українського футболу. В сьогоднішньому складі національної збірної він найстарший за віком. Гало з м'ячем перевів його на правий фланг на Афріма Толє. Наші футболісти одразу вступили в боротьбу за м'яч із суперниками. І Сергій Рибров виконав передачу на Віталія Костовського, але надто сильно наш півзахисник не встиг до м'яча. Незадоволений, звичайно, Йожеф Сабо. А пішла вже 21 хвилина другого тайму. 0-0 у відбірковому матчі Чемпіонату світу, в якому зустрічаються в Києві збірні України і Албанії. Владислав Ващук, Андрій Гусин. Поки що в захисті перепасовують один одному м'яч наші футболісти. Віталій Косовський. Андрій Шевченко взяв гру на себе, увійшов в штрафний майданчик, зупинився і втратив м'яч. На наших екранах праворуч в кадрі Леонід Данилович Кучма, президент нашої країни. Ліворуч від нього був Валерій Павлович Пустовойтенко, прем'єр-міністр України. Переживають вони, спостерігаючи за діями нашої команди. Поки що ніяк не вдається підопічним Йожефа Сабо реалізувати свою відчутну перевагу в цьому матчі. На початку другого тайму чимало моментів було для того, щоб забити гол у ворота Стракосі. Але. Юрій Максимов. Юрій Калитвинцев. Увійшов в штрафний майданчик. Ні, обіграти суперника не вдалося. І вже контрвипад албанців. Пеко перевів м'яч праворуч на Раклі. Албанці в атаці, виходить з воріт Олександр Шовковський і ловить м'яч. Продовжував атакувати нашого голкіпера Албан Буші. Не потрібно було це робити, оскільки м'яч був в руках у Шовковського. Андрій Шевченко поспішає до м'яча. В підкаті Гало вибив м'яч за межі поля. Сергій Рибров іде до кутової позначки, встановлює м'яч, і зараз він буде виконувати кутовий з лівого флангу. Стракося кулаками вибив м'яч. Удар по воротах. Юрій Максимов, ні, не вдалося йому проштовхнути м'яч у ворота суперників. Яка запекла боротьба за м'яч у штрафному майданчику суперників. Що скаже арбітр, було порушення правил чи ні? Удар від воріт. От повтор цього епізоду. Чулку і Максимов боролися за м'яч. Ну а потім уже Хачі, можливо, підштовхнув нашого гравця в спину. Двадцять шоста хвилина другого тайму. На ваших екранах Астрід Хафізі, головний тренер збірної Албанії. Йому 43 роки. До речі, всю свою кар'єру гравця він провів в клубі Влазня з міста Шкодер. Разом з цим клубом ставав чемпіоном країни двічі, володарем Кубка Албанії також двічі. І вважався одним із найсильніших півзахисників Албанії 70-х років. Ну а з 1983 року Хафізі на тренерській роботі.
минулому році очолив національну збірну Албанії. Юрій Калитвинцев буде зараз виконувати кутовий з лівого флангу. Передача на ближню штангу на Сергія Риброва. Ну, це вже була динамівська комбінація, як ми говоримо, домашня заготовка, яка у багатьох матчах приносила успіх динамівцям Києва. Юрій Калитвинцев. Ні, не вдалося йому виконати пас у штрафний майданчик суперників. І зараз буде удар від воріт. Фотостра Косія, голкіпер албанської команди, виконав удар від воріт. Безперечно, кращий гравець цієї зустрічі у складі гостей. Олександр Головко зіграв на Андрія Гусина. От непорозуміння між нашими футболістами. Афрім Толє, гравець тіранського клубу «Партизан», вів м'ячі за бокової. Албанці збивають темп гри. Намагаються припинити наступальний порив господарів поля. А нашим футболістам, звичайно, треба і треба додавати в активності. Йти на ворота суперників великими силами. Адже тільки перемога влаштує їх в цьому матчі. Тільки перемога. Руді Вата. Капітан албанців виконує штрафний удар. Передача в штрафний майданчик. Наші футболісти перехопили м'яч і йдуть вперед. Ну, поки що контратака у них не вийшла. Суперники перехопили м'яч. Раклі. Хачі. Пас у штрафний майданчик. Небезпечний момент. Андрій Гусин, розряджаючи обстановку своєму штрафному майданчику, виніс м'яч подалі. І знову вперед іде капітан команди Юрій Калитвинцев. На правому фланзі відкривається Олег Лужний. Калитвинцев явно перетримав м'яч. Контрвипад гостей. Толє. Невдало зараз зіграв правий захисник албанців. Партнери його не зрозуміли. І Сергій Ребров вів м'яч із-за бокової лінії. Передача на Олега Лужного. Простір у нашого захисника. Пас невдало зіграв зараз Олег Лужний. Владислав Ващук. Сергій Ребров. Ващук включився до атаки своєї команди. Пас Андрію Шевченку. Андрій дещо відпустив від себе м'яч, і цієї миті вистачило, щоб захисники вибили м'яч за бокову лінію. Віталій Косовський, Валерій Кривенцов, подостав Ващук. Ващук увійшов на майданчик суперників. Віталій Косовський. Ну а хто ж проб'є по воротах? Багато, багато передач. Ні, це передача Віталія Косовського на правий фланг. Самовіддано захищаються албанці. Тривалий штурм воріт Стракосі з боку футболістів збірної України. Груба гра, порушення правил і штрафний удар. От з цієї точки може пробити Юрій Калитвинцев. Дуже хотілося б, щоб... Ні, розіграли наші футболісти. Арбітр, очевидно, запропонує українській команді повторити виконання штрафного удару. 31 хвилина другого тайму. Калитвинцев і Косовський біля м'яча. Арбітр зустрічі Мішель Любаш пропонує стінці з гравців албанської команди відійти на потрібні 9 метрів.
Рибров. Ні, і не пробив Сергій, і точно передачу партнерам не зробив. Положення по зору Максима не було. Він з м'ячем. Ну пробив Юрію. Удар по воротах. Над лівою дев'яткою воріт албанської команди пролетів м'яч. Дивно, чому ж із цієї улюбленої точки не пробив. От, бачите, звідки вирішили розіграти штрафний удар наші футболісти. Юрій Калитвинцев. З місця правого інсайда він завжди небезпечно виконує штрафні удари. А от повтор епізоду, коли Юрій Максимов увійшов на той майданчик. Ну, із незручного становища для себе він бив по воротах і тому не влучив. Режисер нашої трансляції Микола Рябов нагадує рахунок на 32-й хвилині другого тайму 0-0 у відбірковому матчі Чемпіонату світу в Києві, де зустрічаються збірні України і Албанії. 13 хвилин до фінального свистка. 13 хвилин футболістів збірної України для того, щоб забити такий переможний гол і продовжити боротьбу за путівку до фінальної стадії Чемпіонату світу. Валерій Кривенцов. Не зовсім точна передача, але Андрій Шевченко продовжує боротьбу за м'яч із захисником збірної Албанії. Олег Лужний, пас у штатний майданчик. Ні, там чітко діє Руді Вата. Знову Лужний з м'ячем. Хороша передача. Сергій Рибров і Парпарім Даю. Наші тренери зробили дві заміни. Нагадаю, що вийшли на футбольне поле Віталій Косовський і Валерій Кривенцов. В запасі залишилися Дмитро Шутков, Іван Гецько, Олександр Коваль, Михайло Старосяк і Сергій Нагорняк. Ну, як знати, можливо б, не зайве було б випустити на поле і гострого нападаючого Івана Гецька, у якого добре поставлений удар. Він вміє активно грати на другому поверсі. Ну, а поки що наші футболісти вводять м'яч із бокової лінії. Юрій Максимов. Арбітр показує, що неправий був Віталій Косовський. Він порушив правила в центральному колі футбольного поля. Можливо, дійсно боляче було Алтіну Раклі, а можливо, такий спосіб він вирішив трішки потягнути ігровий час. В всякому випадку десь півхвилини спливло. Гості будуть кидати м'яч із-за бокової лінії. Це на наших екранах 10-й номер Алтін Раклі, гравець німецького клубу Унтерхахінг. Йому 27 років, Раклі. Толє кинув м'яч на Буші. Олександр Шовковський жестом показав партнерам, йдіть вперед, і сильним ударом відправив м'яч в поле. Надто сильно. І до м'яча. І встиг Андрій Шевченко. Приблизно 10 хвилин до фінального свистка. Албанці перейшли на половину поля нашої команди. Ну, не дочекавшись підтримки партнерів, Даю просто відправив м'яч в аут. Порушення правил проти Валерія Кривенцова. Ні, арбітр показав, що було все в рамках правил. І албанці водять м'яч із-за бокової лінії. Владислав Ващук, Андрій Гусин, Олександр Головко. Довга діагональна передача на лівий фланг на Віталія Косовського з боку Олександра Головка, а Косовський невдало зараз виконав пас у штрафний майданчик суперників. І треба все починати спочатку.
Ващук на левом фланге. Его атаковал Бущи. Мяч вышел за межи поля. Удар від воріт. Невже таки не вдасться нашій команді забити переможний гол в цій зустрічі? Національна збірна України на високому рівні провела попередні матчі у 9-й відбірковій групі, маючи після 8 матчів 14 очок. Але от сьогодні щось не виходить з реалізації моментів. Юрій Максимов. Тут було порушення правил. Свисток арбітра із Словаччини Мішеля Любаша мовчав. Вже пошкодження зазнав гравець збірної Албанії Алтін Хачі. Ну, все гаразд, можна продовжувати поєдинок. І албанці виграли ще приблизно хвилину ігрового часу. Ілір Чулку виконує штрафний. Олександр Шовковський з м'ячем. Андрій Гусин. Олександр Гол. І це був Владислав Ващук. Заміна у складі збірної України. Отже, замість Юрія Калитвінцева у групі 13 номером вступає Іван Гецько. Тринадцятий номер Іван Гецько. Ну, а наш капітан сьогодні виконав великий обсяг роботи, старався бути корисним команді. Ну, але сили, звичайно, не безмежні, враховуючи, що Калитвинцев на дуже високому рівні провів матч Кубка чемпіонів в Копенгагені в складі «Динамо» проти «Брондбю». Подивимося, яким буде повернення до збірної Івана Гецька. От він з м'ячем. Пас Віталію Косовському. Отже, всі три заміни Йожеф Сабо вже зробив. Останні приблизно 5 хвилин матчу. Напружений, безкомпромісний поєдинок видався сьогодні в Києві на полі Національного спортивного комплексу Олімпійського. Велика перевага нашої команди по грі, але рахунок поки що на табло 0-0. На початку другого тайму наші футболісти мали чимало моментів, але реалізувати їх так і не зуміли. З різних причин. І про фортуну я вам говорив, і про відмінні дії голкіпера албанців Фотос Ракосі, і про неточні удари нашої, футболістів нашої команди. Довга передача на Раклі. І атакував Головко, і з м'ячем уже наш голкіпер Олександр Шовковський. На Шевченка відправив м'яч Шовковський, а той грав на Гецька. Пеко. Технічно діяв капітан албанців Руді Вата. Вилистав Ващук. Олег Лужний. Юрій Максимов. Українські футболісти будять м'яч із-за бокової лінії. Сергій Рибров. В
От ледве в простій ситуації не помилилися захисники албанців. Владислав Ващук. Сергій Рибров. Увійшов штрафний майданчик, взяв гру на себе. Удар по воротах. М'ячці ці воріт. Ну нарешті, нарешті досягли наші футболісти бажаного. 1-0 збірна України попереду в матчі з албанською командою. Ну все гаразд, здається. За 3 хвилини, що залишилися до фінального свистка. Такий бажаний гол. І радість в урядовій ложі. Звичайно, оплески. Оплески і задоволені і Леонід Кучма, і Валерій Пустовойтенко. А ми в повторі дивимося, як відмінно в цьому епізоді зіграв Сергій Рибров. Взяв гру на себе, увійшов в штрафний майданчик і під гострим кутом нарешті розпечатав ворота албанців. Такі моменти нам приносять насолоду. Повтор. Удар, відмінний удар. Збірна України попереду. Як ми з вами переживали протягом 87 хвилин зустрічі, коли рахунок був нічийний 0-0. Ну все гаразд. 1-0. І знову в атаці збірна України. Іван Гецько нагадав про своє вміння бити сильно. Метрів з 25 пробив Іван Гецько. Ну а так палко вітають успіх Сергія Риброва вболівальники, яких сьогодні на трибунах Олімпійського, ну, так візуально десь 1040. Ну і, звичайно, мільйони телеглядачів біля своїх екранів також вітають успіх нашої команди. Важкий, що там говорити, поєдинок, але поки що наша команда попереду і сподіваємося, що вона доведе цей поєдинок до переможної крапки. Віталій Косовський, пас надто сильно у штрафний майданчик суперників. Іван Гецько на ваших екранах. Приблизно 2 хвилини до фінального свистка. Рибров забив гол на 85-й хвилині матчу. Юрій Максимов. Треба нашим футболістам спокійно дограти цей поєдинок, довести його до перемоги. Вата. Перевів м'яч ліворуч на Дайю. Високо вистрибнув Алтін Раклі, 10-й номер албанської команди. Ну, тепер уже цілком справедливо не поспішає Олександр Шовковський. А ми дивимося в повторі, як Сергій Рибров обіграв 14-го номера Галло. І вдало пробив з кута воротарського майданчика. Іван Гецько вів боротьбу за м'яч суперниками. Даю. Наші пресингують. Звичайно, треба не дозволяти суперникам зараз наближатися до своїх воріт. Це зрозуміло. Буші. Порушення правил з боку Юрія Максимова. Раклі. Пас на лінію штрафного майданчика. Відмінно зіграв тут Сергій Рибров. З-під суперника відправив м'яч подалі. І до того ж арбітр зустрічі зафіксував порушення правил з боку албанського футболіста. Останні, ну десь можливо, хвилина-дві до фінального свистка. Нагадаю, що на 85-й хвилині Сергій Рибров після індивідуального рейду правим флангом увійшов в штрафний майданчик суперників і з кута воротарського майданчика
точно пробив ближній кут воріт албанської збірної. Астрид Хафізі був на наших екранах, головний тренер збірної Албанії. 85 хвилин його підопічні вдало захищалися, але все-таки досягли свого підопічні Йозефа Сабо, реалізувавши незаперечну свою перевагу в цьому матчі. Ну, по грі, звичайно, наші футболісти могли б сподіватися і на перемогу з більш вагомим рахунком. Але ще поки фінальний свисток не прозвучав, не пролунав, рахунок не можна вважати переможним. Віталій Косовський, пас у штрафний майданчик. Здається, вже сил немає у албанців продовжити боротьбу. Кривенцов. М'яка передача. Іван Гецько намагався пробити в боротьбі із захисниками албанців по воротах. От йому завадили це зробити. У другому таймі були паузи у грі. Пам'ятаєте, коли надавалася медична допомога гравцям? Ну, чим зараз незадоволений Йожефович? Мабуть, тим, що арбітр не дає фінальний свисток. От нарешті лунає фінальний свисток арбітра матчу із Словаччини Мішеля Любаша, який сповіщає про те, що національна збірна України в своєму передостанньому поєдинку у відбірковому турнірі Чемпіонату світу в 9-й групі здобула нелегку, але таку бажану перемогу з рахунком 1-0 і продовжує боротьбу за омріяну путівку до Франції 98. Вітаємо нашу команду з перемогою. Нагадаю, що на 85-й хвилині гол забив. Ось подивіться, як він це зробив, Сергій Репров. І на цьому ми закінчуємо трансляцію із Києва, з Національного спортивного комплексу «Олімпійський». Трансляцію було організовано Національною телекомпанією України, режисер Микола Рябов, коментатор Олексій Семененко. На все добре, шановні любителі футболу. До нових зустрічей в ефірі.